Друзья, всем добрый день. Работаем мы сейчас под Киевом в Борисполе. Водитель вот этого Форда на скорости, двигаясь из Киева в центр Борисполя, врезался в два автомобиля. В правом ряду это Волга. Волга заехала в Форд. К счастью, обошлось без тяжелых последствий. Вы видите, водитель проехал еще метров 35 до остановки. Вот два подбитых им автомобиля. Работает на месте патрульная полиция и затор сейчас в направлении из Киева в центр города Борисполь. Будьте осторожны, следите за дистанцией, не отвлекайтесь от управления. Вот вы бачите зіткнення автомобиля Волга с Фордом. И у Волги теж вщент розбита задня частина автомобиля. Працює патрульна поліція міста Бориспіль. Шановні друзі, всім доброго дня. Ми працюємо зараз під Києвом в Бориспілі. Водій автомобіля Ford протаранив дві автівки. На щастя, обійшлося без потерпілих. Запишіть, будь ласка, наш номер, куди можна скидати фото-відео. Це 093-771-3333. 093-771-3333. І заходьте, будь ласка, до наших аккаунтів в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі ДТП Київ, також в Інстаграмі ДТП UA і ДТП Одеса. Будь ласка, будемо раді вас бачити. Присилайте матеріали, допомагайте, будь ласка, лайками, коментарями, репостами. Ми зараз їдемо далі до Києва. Всім бажаю вдалого дня і без аварій.